господин прем'єр-міністр, евакуація буде 18 числа? Да, вона запланована на 18 число. Дякую за це питання, Савік. Бачите, дійсно таке дуже тривожне ставлення до тієї в світі дуже важливої проблеми є не лише в Китаї, а й в Україні. Ви сказали про те, що як тільки стало відомо про те, що людей евакуйованих розмістять в певному санаторії, місцеві жителі одразу на це відреагували. Ну тому тут напруга є абсолютно всюди. Місцеві жителі сказали, ні, не хочемо, боїмося. Я не хочу коментувати, що вони сказали. Далеко не всі люди вважають однаково, але що точно відбувається, багатьом людям страшно. Уряд точно евакуює на наступному тижні тих громадян, які захочуть прибути в Україну. Але що важливо зрозуміти. А ви скажете, хто захотить? Да, от, якщо не звичайно, всі. Звичайно. Тому що потрібно розуміти, що по прибуттю в Україну, щодо цих людей також будуть вжиті заходи, будемо казати, для того, щоб забезпечити гарантію непоширення вірусу на території України. Тестів-то немає? Ще раз. Для того, щоб вжити гарантії непоширення, ми розуміємо, яким чином зараз поширюється цей вірус. У нас є розуміння, якого рівня, якого роду заходи мають бути вжиті для того, щоб гарантувати його непоширення. Ми зараз маємо 3-4 об'єкти, кожен з яких готується до того, щоб прийняти людей, той з яких буде найбільш безпечним і буде обраний. Я зараз не хочу розголошувати інформацію про те, де саме ми плануємо розмістити людей. Ми в даному випадку своєго роду карантин, своєго роду карантин. Ну, карантин – це якби законодавчо визначена насправді міра, законодавчо визначений режим. Він застосовується лише, якщо захворювання виникає. Тому зараз підстав для застосування карантину немає. Але чому, власне, ми так досить певний тривалий період часу готуємося? Тому що в світі є зараз різна інформація про те, як поширюється вірус, які заходи мають бути вжиті. З'явилися публікації наукові, які говорять про те, що інкубаційний період триває не 14 днів, а більше. Більше того, нам потрібно розуміти, що ці люди, яких ми помістимо, безумовно, в певно ізольоване простір, да, вони також, на жаль, змушені будуть певний час перебувати в ізоляції. І якщо там на 10-й, наприклад, день у якогось з людей буде виявлена ця хвороба, це означає, що карантин починається ще раз. А як вона буде виявлена? Ізоляція... От як це буде виявлено? Зараз є метод так званий виключення. Це означає, що симптоми, тобто лікарі знають симптоми, які є властивими для цього захворювання. Вони перевіряють всі інші відомі захворювання, які можуть бути діагностовані і підтверджені. Зараз в Україні вже є засоби для того, щоб конкретно діагностувати цей випадок. І наші лікарі, і зараз наші інфекціоністи розуміють, яким чином якби ставити діагноз. Але головне, що я хочу донести. По-перше, немає підстав для паніки. Дійсно, заяви фахівців, чиновників з Всесвітньої організації здоров'я свідчать про те, що ризик поширення хвороби дуже серйозний. Саме тому ми і ставимося до нього дуже серйозно. І намагаємося спланувати всі заходи таким чином, щоб не допустити жодного ризику поширення хвороби інфекції на території України.